Миколаївці мають можливість долучитися до благодійного проєкту та озвучити художню книжку для людей з вадами зору. Презентація проєкту відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Всеукраїнський благодійний проєкт стартував у вересні минулого року. Відтоді видавництво вдалося озвучити 34 книги для людей з вадами зору. Люди радо просто підключаються до такої акції, записують книжки. Після того результатом цього буде то, що ці всі книжки будуть записані на 68-70 флешок і передані в бібліотеки. Це один етап, а другий етап паралельно розробляється сайт, де будуть закачені ці всі книжки. Загалом в Україні налічується 500 000 людей з вадами зору. Наразі питання спеціальної літератури є актуальним, адже фонди бібліотек вже давно не поповнювалися ні аудіокнигами, ні виданнями шрифтом Брайля. Відпадає ця необхідність користуватися брайлівською літературою. По-перше, вона займає дуже багато місця, тому а набагато легше просто слухати озвучену літературу. Дуже актуальна. Особенно для незрячих, но я скажу, что даже и зрячие много. Вот у меня мама тоже, между прочим, сейчас читает вот книжки, аудио. Немножко глаза уже стали подводить уже с возрастом, наверное. Вот. И очень удобно. На кухне что-то делает, включила и слушает. Далі проект презентують у Харкові, Сумах та Одесі. Він має завершитися через півтора місяці. Втім, ініціатор запевняє, на цьому роботу не припинить. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.